Ну, шире ноги. Заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков розказує і показує, як правильно робити вправи. Каже, завжди тренується разом зі своїми вихованцями. Додає, гарна підготовка – основа успіху. Боксувати – це треба навчитися захищатися, це треба не пропускати удари, це треба навчитися перемагати. А от щоб навчитися перемагати, це потрібні хороші тренування. Анатолій Чумаков навчає боксу хлопців і дівчат більшу частину свого життя. Каже, захопився цим видом спорту в 16 років. І з тим же юнацьким запалом говорить про нього і в свій 80-й ювілей. 16 років – це вже для боксу поздновато. Но я настолько полюбил этот вид спорта, я настолько старался, вот, и у нас получилось так, что все то, что я давал, все упражнения, которые дети выполняли, они выполняли с удовольствием, и получилось так, что они своей хорошей техникой выигрывали соревнования. Спортивні вміння і любов до боксу Анатолій Чумаков передав у спадок сину Андрію, який сьогодні очолює Федерацію боксу Хмельницької області. Колись був маленький, батько брав мене на змагання зі старшими пацанами, дивився, як це проходить. Мені було цікаво, а зараз взагалі не уявляю свого життя без боксу. Андрій Чумаков, продовжуючи сімейну традицію, заохотив синів і доньку до занять боксом. 12-річна Софія вдягає боксерські рукавички і готова дати відсіч суперникам. Тато мене, він наш тренер, взяв, провів, і мені сподобалось, я вирішила ходити. Найкраща винагорода для тренера – досягнення його вихованців, каже Анатолій Чумаков. Чемпіонкою Європи минулого місяця в Туреччині стала одна з них. 13-річна Уляна Овсип'ян піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу, залишивши позаду суперниць з Англії, Ірландії та Італії. Про одного зі своїх тренерів Анатолія Чумакова говорить так. Він досить добрий і в той же час він строгий, тому що дуже любить порядок. І він дуже хороший тренер. Він зробив бокс наш авангарський. Команда тренерів на чолі з Анатолієм Чумаковим підготувала не один десяток титулованих боксерів. Підготовлено 150 майстрів спорту Радянського Союзу і України, 8 майстрів спорту міжнародного класу, до десятка разів вихованці ставали чемпіонами Європи різних вікових груп, 5 разів ставали призерами чемпіонатів світу, близько 50, мабуть, разів ставали призерами чемпіонатів Європи і світу. 8 вересня Анатолію Чумакову виповнилося 80 років. У свій день народження він мріє про олімпійські нагороди для своїх вихованців. На Олімпійських іграх ми не виступали, але у нас є надія в тому, що це все одно случиться. Підготувати олімпійського чемпіона, каже Анатолій Чумаков, вистачить і сил, і бажання. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.